Студенти Буковицького державного фінансово-економічного університету, їхні батьки та викладачі увійшли до сесійної зали Чернівецької міської ради. Прохання в ректора вийшло до депутатів одне – клопотати у центральної влади відмінити розпорядження Міністерства освіти та науки від 20 січня про об'єднання БДФУ із ЧНУ. Ніхто з колективом не розмовляв, ніхто з студентами не розмовляв і так далі. Знищити набагато легше, чим створити. Я 26 років творив це. Поїдьте, подивіться гуртожитки, подивіться учбовий корпус, базу подивіться. Студенти ж заявляють, їх позбавили права вибору. Ще один аргумент проти об'єднання – різниця вартості навчання у вишах. Ми коли вступали сюди, ми мали право вибору. Або ЧНУ, або КНТУ, або БДФУ. Чомусь ми обрали цей навчальний заклад. Що стосується контракту, ви говорили, що зберігається контракт. Я студент 4-го курсу. Зараз я закінчую навчання, я закінчую бакалавра. На 5-й курс мені доводиться поступати на новий контракт. У нас за магістратуру вони мали б заплатити 10 тисяч гривень. У них вони заплатять цілих 18. Будь ласка. Аргументи ж представника Міністерства освіти та науки Стройкарі здебільшого вже не слухали. Законно це рішення? Так, законно. Рішення чітко, законне, без будь-яких запитань. Чернівецького національного університету також отримують стипендію, як і студентів, бюджетників всіх інших університетів України. Ну так, пане професор, як вам не соромно таке казати? Володимир Васильович, шановні колеги, я прошу дотримуватися порядку. Зрештою, депутати Чернівецької міської ради більшістю голосів ухвалили звернення до президента і уряду щодо скасування розпорядження про об'єднання вишів. Тим часом представник міністерства журналістам повідомив, депутатські звернення там розглянуть, а от об'єднувати виші все ж змушені. Уряд, Кабінет міністрів України зобов'язаний проводити оптимізацію мережі вищих навчальних закладів. І проводиться вона тому, що на всі навчальні заклади, які, скажімо, існували 8 років тому, сьогодні держава не має ані студентів, ані грошей. Ми мусимо привести нашу мережу у відповідності до тих потреб системи, які на сьогоднішній день існують. Олег Шаров також запевнив, що викладачі далі працюватимуть, а студенти навчатимуться у своїх групах. Процес реорганізації триватиме до кінця навчального року. Майя Гумен, Михайло Антонюк, інформаційне агентство АС.